Вулиця Лазурна – кінцева зупинка маршрутів 34 та 62. Співробітники Укртрансбезпеки фіксують порушення. У вас відсутня, в ході перевірки, відсутня аптечка і вогнегасник. Вогнегасник, так. Да. На підприємство перевізника «Еталон Авто» склали акт щодо відсутності у салоні маршрутки номер 62 аптечки та двох вогнегасників. Водій Сергій Богдан говорить, керівництво фірми попереджено про відсутність вогнегасників. Тому строк придатності закінчився. Чого його возити з собою? А новий ще не поставили. Сказали, найближчим часом буде. Ось буквально на минулому тижні. Ну це якось упущено. Воно має бути постійно. Поки немає. Поруч автомобіль 34-го маршруту. Технічний огляд відсутній. Ну так прогавили, галу поймали. Що таке? Погибати за це. Транспортний засіб не пройшов техогляду. У нього відсутній чинний протокол ОТК, обов'язково технічного огляду. З подальшою перевіркою даний транспортний засіб був знят з маршрута. Пройти техогляд, отримати протокол технічного стану, потім транспортний засіб може вийти на лінію. На кінцевій зупинці маршруту номер 88, побачивши машину Укртрансбезпеки, один з водіїв з'їжджає з маршруту. Інспектори наздоганяють. Документи в порядку, наявні вогнегасники та аптечка. Втім, інспектор робить зауваження щодо стану салону, в якому перевозять пасажирів. Ще один водій 88-го маршруту отримує зауваження від інспектора щодо незадовільного стану колеса. В салоні автомобіля встановлено додаткове місце для сидіння. Співробітник Укртрансбезпеки складає акт на підприємство перевізника з обох приводів. Водій Олександр Фомін говорить, в салоні додаткового місця нема, просто пуф, а стан машини в цілому нормальний. Як робоча? По ходівці нормально. Кузов бажає невеликого ремонту. Ну, салон також можна трошки освіжити, але це все після зварювальних робіт. Підмітаю, мию, прибираю. Наступна кінцева – маршрут номер 15. Тут на водіїв доводиться чекати. Побачивши інспекторів Укртрансбезпеки, розійшлися. Один водій повернувся. На ПП-ІВО буде складено за незадовільний стан салону. Видано припис на усунення. На ще одній автівці за відсутності водія виявили пошкоджене колесо. Показали диспетчеру маршруту. Та попередили – машину буде знято з маршруту. Водій не з'явився. Ну, як опинилась на маршруті? Продивились, так може чогось не помітили. Завтра буде все усунено. Вже зняли таблички всі. Миколаєвець Андрій Тюрянков частіше користується двома маршрутами – 8-м та 44-м. Якістю в цілому задоволений. На цих маршрутах переважно більш-менш у належному стані маршрутні таксі. Тобто особливих претензій нема. Але Терещенко рідко їздить маршрутками. Якість її не влаштовує. Половина маршруток вони вже вичерпали себе. Дерчать, торохтять, їхати неможливо. Розумієте? Начальник управління транспорту Миколаївської міської ради Дмитро Попов говорить, результати рейдових перевірок Укртрансбезпеки в подальшому будуть враховуватись при заключенні договорів із фірмами-перевізниками. Так, як ми сьогодні не виїжджали, наших актів там немає. То Укртрансбезпека. Потім просто, коли відбувається конкурс, надає свій аналіз по кожному перевізнику, чи були у них порушення ліцензійних умов або ні. Під час рейду представники Укртрансбезпеки перевіряли у водіїв наявність документів, вогнегасників, аптечок, технічний стан автомобілів. На сьогоднішній рейдовій перевірці ми зафіксували численні порушення. Це відсутність той же самої аптечки, тих же самих вогнегасників, незадовільний стан транспортного засобу, тобто салону, обивка, обшивка, сидінь. Це все зафіксовано в актах і буде розглянуто начальником управління Укртрансбезпеки Миколаївської області. Ми намагалися зв'язатися з керівництвом фірм-перевізників. Приватне підприємство «Іва», яке обслуговує маршрут номер 15, всі вказані номери не відповідають. Директор приватного підприємства «Пік» Віктор Міроненко не знає, що з їх маршруту зняли автомобіль. Я не готовий сказати вам. Зателефонуйте пізніше. Пізніше на дзвінки Віктор Міроненко не відповів.
Валентина Гурова, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному.